Група з 10 внутрішньо переміщених осіб навчається професії електрозварювальника на виробничій дільниці на базі електротрансу. Ми знімаємо розбите скло на дверях тролейбусу, яке кріпиться на герметик. Знімаємо герметик і скло. До повномасштабного вторгнення Росії працював на заводі інженером, розповідає житель Донецької області Валерій Соборський. Крім вищої освіти, має дві робітничі професії, каже Валерій. Я маю професію токаря 3-го розряду, 5 років стажу, і слюсар з ремонту верстатного обладнання 4-го розряду, 3 роки стажу. Тут здобуваю професію зварювальника напівавтоматних. Має вищу технічну освіту зварювальника, каже житель Луганщини Ігор Погіба. Вдома працював торгівельним представником. Коли переїхав, я розумів, що це такий ніби початок знову, і вирішив все ж таки повернутися до своєї основної освіти і спробувати знайти працю за фахом. Зараз навчання в ВПУ 11 є дуже добре, бо зараз тут я практикував більше зварювання, ніж за декілька років під час навчання. Навчання акцентовано на практичних заняттях, розповідає Ігор. 2 години теоретичної частини і 6 годин практичної. І цього в нас під час навчання у вузі не було, бо там була чисто теоретична частина. А зараз вже знаємо на практиці, що таке зварювальний апарат, як ним користуватися, особливості. Люди дорослі навчаються швидко, розповідає майстер виробничого навчання профтехучилища номер 11 Олександр Марценюк. Вони з різних категорій, тут є і з сфери побуту, і технічної сфери. І вони, вони вже професіонали своєї праці. Ми їх зараз перенавчаємо, це зварювальні справи, автоматичне, півавтоматичне зварювання, і ремонт автомобільних кузовів. Професійно-технічне училище під егідою Європейського Союзу, яке дає фінансування, ми навчаємо, а тут теж здобуваються люди практичні навички. Групу з числа вимушених переселених осіб навчають за спеціальністю електрозварювальник. На напівавтоматичних машинах, розповідає директор вищого профтехучилища номер 11 Василь Селізар. За підтримки Євросоюзу виділені кошти на підготовку слухачів з професії електрозварник. Тому вже сьогодні, продовжуючи роботу, співпрацю, працюють зараз вже слухачі цих курсів. Вони мотивовані, але слухачі – це з числа переселенців. Понад 450 тисяч виділено кошти. Усі випускники курсів будуть працевлаштовані, каже Василь Селізар. Курси розраховані на 3 тижні. Вони вже навчаються 2-й тиждень і ще 1 тиждень, ми будемо вже їх передавати. Тобто ми основні елементи, тобто це скорочена програма і в зв'язку з тим, що все вже люди, які мають вищу освіту. За словами Василя Селізара, для вимушених переселенців планують відкрити групу для автомеханіків і токарів. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини на Суспільному, Хмельницький.